Вже другий день поспіль я споглядала, як зі звичайної стіни білого цегляного будинку починають виринати обриси майбутнього муралу. Придивившись уважніше, зрозуміла, що вимальовується портрет дівчини. Ще лише акценти, його майже не видно, але робота має бути цікавою. Захопившись побаченим, вирішила познайомитись з художником. Хто він, що планує створити і як працює? Усі ці роздуми підкріплялись цікавістю, азартом і трохи ризиком. А що, як він дозволить піднятись разом з ним на верхівку будинка? І ми помалюємо. Аж моторошно стало від таких думок. Страшно, небезпечно, холодно і темно. Та не хвилюйтесь, у нього є страховка, теплий захисний костюм, ліхтарик, отже він може працювати зранку і до самого вечора. Я так захопилась бажанням дізнатись, як у нього виходить створити таку велику роботу, що час від часу слідкувала, коли ж можна з ним про це все домовитись. Та ніяк не складалось, він або ще не починав і невідомо було, коли ж піде робота, або вже працював, а я не хотіла його турбувати, відволікати від справи. І от якось, вже пізно ввечері, я побачила, як він вже спускався вниз. Не гаючи часу та не втрачаючи можливості, підбігла озвучувати свою ідею. Аж ні, не такий вже люб'язний виявився майстер. Відповідав коротко, трохи суворо і дав зрозуміти, що працює сам по собі, ні з ким не спілкується і показувати нічого не збирається. Але ж я не відступаю. Трохи поговоривши, таки пом'якшав наш художник, зрозумів, що поганого йому не зроблять і погодився розповісти про себе і свою творчість. Але вже завтра. Наступний день виявився прохолодним. Мерзли руки, хотілося заховатись від вітру і морозу. У зазначений час зустрічаємось з художником і проведемо з ним увесь робочий день. Сьогодні над чим будете працювати? Руки, мабуть, кисті спробуємо зробити. Коли ви так собі розпізнали? Та всю жизнь хочу рисувати і рисую. От і все. Просто, якщо увеличуєш дозу, виходить результат. Класно. Ну що, давайте вже ходімо малювати. З самого початку нас чекала неприємність. Аби ближче під'їхати до стіни, треба поставити автомобіль під кутом і точно розрахувати, на яку висоту підіймати драбину. Але потрапити на потрібне місце ми не могли. Воно було зайняте автівками. І коли з'явиться господар, було незрозуміло. Вже за годину, коли ми почали думати, як вирішити це питання, з'явилась власниця автівки, і ми змогли поставити машину на місце. Тепер фарби. Для того, щоб розпочати і розписати усю стіну, їх потрібно дуже багато. А де ж він їх тримає? І трохи повагавшись, Тімо веде нас у заповітне місце. Нам таки пощастило, бо нікому він такого майстер-класу не показував. А тут ми побачили все. І де зберігаються фарби, і скільки їх потрібно, і навіть де він п'є чай та заряджає телефон. Так ви тут живете? Це... Да, я живу, там кровать, проходите, смотрите. Вот, если горите, можете разогреть себе. Дякую, дякую. Там плита, так? Да, там плита. Чай, кава? Чай, капучино даже есть. І тепер треба відібрати фарби для роботи. Багато балончиків беремо одразу, аби вже не повертатись. Їх рівненько треба ставити? Ні, можна просто забрасувати хаотично, але желательно, щоб більше вмістилося. Можна навіть отак. Фарба витримує температуру, так? Низькі температури? Да. Високі? Низькі, дуже низькі. А скільки ви годин можете отак висіти там працювати? Та 8-10, мабуть. Нічого собі, це ж дуже важко. У вас ні, постійно... це не сложно. Коли любиш своє діло, не сложно взагалі. Подберемо немножечко скарбу. А це ж у вас тут жовті кольори. Там було коричневі, так? Так, тут я зараз підбираю те, що можливо підійде на кольорний настрій. П'ємо чай і будемо вирушати. Відправляємо з Тімо нашого оператора, аби ближче роздивитись, як з'являється портрет, як змішується фарба і що робити, якщо випадково помилився. Я тут беру прив'язку за кирпич. Вот, знаю, допустим, что вот эта вот деталь будет, сейчас я ее буду, кстати, исправлять, она у меня будет примерно составлять примерно 3 кирпича в высоту, вот, и ширина у нее будет, скорее всего, она поменяет форму и станет более овальной, вот.
Следовательно, что мы получим? Мы получим знание о том, какая у нее есть ширина. Вот, я запомнил примерно для себя ширину этой детали. Ну и зрительно примерно 3, может быть, запасом с половинкой кирпичика высоту ее. То есть теперь, зная эту информацию, мы можем отклоняться по всей стене и исправлять ошибки на других деталях. Вот и все. То есть, ну, таким несложным инженерным способом можно, в принципе, достигать на всей работе таких результатов. Нам понадобится, конечно же, оранжевый. Тоже расписали баллончик. Да, это все трата времени, но она того стоит. Вот. Виявляється, у Тімо немає художньої освіти, але він береться за складні роботи і у нього виходить зображувати різноманітні жанрові і виразні твори. Ти можеш бути плотником, але робити це з любов'ю. Це вже тобі не хобі і не просто ремесло, це вже талант. Коли ремесло і хобі соєднуються. Цю стіну на вулиці Старокозацькій буде прикрашати гарна дівчина осінь, виконана в українському стилі. Хлопець працював декілька днів, не відволікаючись, незважаючи на холод, ризик, втому. Вийшла тендітна напрочуд гарна україночка з вінком з осіннього листя, багряних квітів у червоному намисті і вишиванці.